діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії і творчості. В умовах такої гуманістичної спрямованості живе і працює колектив дошкільного навчального закладу «Ясел-садка номер 273 Пізнайко» Запорізької міської ради Запорізької області. Своїх перших вихованців наш садочок зустрів у далекому 1981 році. І впродовж багатьох років цей будинок дитинства наповнюється дитячим сміхом та гомоном. В закладі функціонує 7 груп – 2 групи для дітей раннього віку і 5 груп для дітей дошкільного віку. В групах вихователі прагнуть створювати атмосферу довіри, поваги та порозуміння з дітьми та їх батьками. Понад 30 років дошкільний заклад очолює досвідчений педагог вищої категорії Мітіна Алла Яківна, яка має повну вищу дошкільну освіту, нагороджена знаком «Відмінник освіти України» та медаллю «За особистий внесок в розвиток міста Запоріжжя». В своїй діяльності колектив дошкільного закладу «Пізнайко» постійно приділяє велику увагу збереженню та зміцненню фізичного, психічного здоров'я дітей, їх духовному, інтелектуальному, естетичному розвитку, а також вихованню у дітей патріотичних почуттів. В закладі проводиться постійна робота щодо формування українського мовлення у дітей та їх комунікативної культури, що є запорукою входження в соціум. Як керівник закладу, основними завданнями для себе вважаю за необхідне згуртувати колектив і спрямувати його діяльність на реалізацію річних завдань і формування інноваційного клімату в колективі, на підвищення професійного рівня педагогів та створення комфортних умов для дітей. Мені дуже приємно, що в дошкільному закладі працюють енергійні, працьовиті, креативні педагоги, які прагнуть якісно проводити освітньо-виховну роботу з дітьми, не бояться показувати свої результати батькам-вихованців і прийти на допомогу один одному. Продовж багатьох років колектив закладу постійно поповнюється молодими педагогами, які не залишаються поза увагою. На першому етапі з ними проводяться анкетування з метою з'ясування рівня їх професійних знань, бажання працювати з дітьми дошкільного віку, готовність брати на себе відповідальність та підвищувати професійну компетентність. Щороку з молодими спеціалістами проводяться консультації, індивідуальні та індивідуально-групові бесіди, закріплюються за молодими спеціалістами наставник, який направляє його діяльність, допомагає порадами. Я Білан Валерія Володимирівна, молодий спеціаліст, вихователь групи раннього віку. Працюю в дитячому садку другий рік. З перших днів моєї роботи я відчула в колективі доброзичливу творчу атмосферу, підтримку кожного педагога. Більш досвідчені педагоги надавали поради, ділилися досвідом роботи через показ занять. Я дуже вдячна нашому керівнику Алі Яківні за те, що вона небайдужа до кожного працівника, а особливо до молодих спеціалістів. Вона завжди підтримує їх і допомагає в роботі з дітьми та їх батьками. Мені подобається моя робота, і я залюбки працюю з дітьми. Така методична робота дає певні позитивні результати, які демонструють молоді спеціалісти під час проведення тижня педагогічної майстерності, який проводиться у дошкільному закладі щорічно. Педагоги показують заняття з різних видів діяльності, впроваджуючи цікаві методи та прийоми під час навчання дітей. Амі, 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 спать лягаємо в піжамі. Ічки, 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 ручки вдягнем в рукавички. Ічки, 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 ручки вдягнем в рукавички. Велику зацікавленість у педагогів викликають такі форми методичної роботи, як педагогічні ради, проблемні семінари, консультації, педагогічні читання –
Колективні перегляди у досвідчених педагогів в рамках підготовки до педагогічних рад та під час проведення днів відчинених дверей для батьків та відкритих показів для слухачів ЗОІ ППО та районних заходів. На цих методичних заходах вихователі отримують змістовні теоретичні і практичні знання згідно напрямків річного плану роботи. Педагоги набувають досвіду публічних виступів, уміння дискутувати, робити аналіз не тільки своєї діяльності, а й своїх колег. Займають більш активну позицію і не соромляться виступати. Знання, отримані в ході методичних заходів, педагоги впроваджують в роботу з дітьми як під час організованої діяльності, так і в повсякденному житті. Усі знають, що немає в людині більшої цінності, ніж здоров'я. Щоб сформувати у дошкільників ціннісне ставлення до свого здоров'я, педагоги закладу докладають чимало зусиль, і це є одним з найважливіших їх завдань. Педагоги прищеплюють дітям любов і стійкий інтерес до фізкультури і спорту, дають дітям велеологічні знання, чим закладають першу цеглинку у фундамент здорового способу життя. Однією з форм такої роботи в дошкільному закладі є ранкова гімнастика, до проведення якої вихователі підходять системно, відповідально та творчо. Комплекси ранкової гімнастики мають різну тематику, і діти із задоволенням їх виконують. Це такі комплекси, як комплекси з предметами, комплекси без предметів, танцювальні, віршовані, ігрові, в парах, на килимах, на степ-платформах. Розвитку рухової активності малюків сприяють заняття з фізичної культури, на яких діти опановують виконання основних рухів згідно віку. Для підвищення інтересу дітей використовується яскраве та нестандартне обладнання. Потребу у руховій активності діти найбільше задовольняють під час прогулянок в усі пори року. Особливу радість діти отримують під час проведення спортивних свят, які проходять за участю батьків. Під час таких заходів діти отримують заряд позитивних емоцій та вміння показати свою спритність. Вихователі закладу щоденно працюють у режимі активної мовленнєвої взаємодії з дітьми. Вони проводять різні види занять щодо формування українського мовлення, збагачення словника дітей та розвитку діалогічного і монологічного мовлення. Не залишаються осторонь і батьки вихованців. Педагоги дають їм поради щодо розвитку комунікативних здібностей у дітей, як стимулювати мовленнєву активність дитини. Я мама Залоги Радоміра, який посещає цей дитячий сад. Його без преувеличення можна назвати вторим домом для наших малышей. Просторний, світлий, уютний групи, чистий, утопаючий в зелені площадки. Но самое главное – це колектив. Под чутким руководством заведующей здесь работают квалифицированные педагоги, внимательные и относящиеся к своей работе с душой. Спасибо вам за ваш труд. Что я могу сказать про этот садик? Садик этот очень красивый, уютный, теплый. Также в нем работают очень хорошие преподаватели, педагоги. Очень хороший подход к родителям, к деткам. Здесь уже у меня 3 ребенка. 2 дочки уже закончили садик. Сейчас у меня ходит сыночек. И только теплые отзывы. Все время утепляют. Садик вечно ремонтируют, добавляют красоту. Очень красивая здесь и ландшафты, и цветы растут очень красивые. То есть, что я могу сказать? Садик этот самый-самый лучший. И самое основное, это я считаю, что заслуга руководителя Алла Яковлевна. Если бы она так же самая, как хозяин, не следила за порядком, за дисциплиной, это все заслуга Алла Яковлевна, если бы она не занималась бы этим, как обычно, все самое основное идет от хозяина. Вот хозяин есть в саду, хозяин растет, садик растет и процветает. Діти в дошкільному закладі вивчають багато віршів, скоромовок, чистомовок із задоволенням їх промовляють під час проведення різних режимних процесів. Дякую, я дуже люблю зараз всіх.
Навчання української мови є складовою патріотичного виховання, яке проявляється у любові до своєї родини, дитячого закладу, міста, в якому живе дитина, в прагненні берегти природу рідного краю. Педагоги закладу проводять велику виховну роботу з дітьми щодо виховання патріотичних почуттів у дітей, знайомлять з історією рідного краю, говорять про патріотичні справи батьків, виховують шанобливе ставлення до національних символів. Нам треба жити для добра. Результативна цілеспрямована робота колективу знаходить своє відображення в публічних виступах вихованців. Щорічно вихованці нашого садка приймають участь у районному конкурсі «Розумники та розумнички» 2010, 2013, 2015 та 2016 років. У районних спортивних святах «Веселі старти», «Ми – веселі козачата», у районних святах «На кращу організацію новорічних та різдвяних свят», конкурс ігрових і навчальних посібників, у районному конкурсі міського проєкту «Екологічний вектор» впродовж 2014, 2015 та 2016 років, у міському екологічному конкурсі «Весела палітра», у міському конкурсі «На кращу організацію та проведення новорічних свят» 2013-2016 років. Всеукраїнський конкурс «Сюрпризіада» приймали участь також у міжрегіональному фестивалі ораторського мистецтва «Заговори, щоб я тебе побачив». Натхненна робота з дітьми дарує педагогам садка радість, творчий запал і разом з цим забирає сили. Але для педагогів закладу поняття «професійне вигоряння» не існує, тому що на чолі колективу стоїть надійний та справедливий, досвідчений керівник Мітіна Алла Яківна, яка вміло направляє діяльність колективу, впроваджує різні форми роботи з педагогами, постійно знаходиться в пошуку і спонукає до творчої активності своїх підлеглих. Я Папазова Надежда Николаевна, председатель благотворительного фонда «Джерельце-1» Заводского района. И кроме того, я являюсь председателем совета учреждения номер 273. В нашем садике функционирует благотворительный фонд, как и в других учреждениях нашего района. Родители детского садика активно принимают участие в работе фонда своими взносами и делают это добровольно и только потому, что они видят, как улучшается материальная база, куда идут их деньги. Ежегодно проводятся родительские собрания в группах, а также конференции трудового коллектива, где члены родительского комитета и я как председатель представляем полный и подробный отчет о работе благотворительного фонда и о расходуемых средствах. А как мама, которая водит в этот садик уже четвертого ребенка, могу сказать, что в детском саду созданы все условия для воспитания и обучения наших деток. Дети выходят из нашего садика подготовленными на достаточно высоком уровне для того, чтобы продолжить обучение в элитных школах нашего города. Коллектив педагогов молодой, но очень творческий. Заведующая дошкольным учреждением Алла Яковлевна – профессионал своего дела, знает свою работу в совершенстве, стремится к тому, чтобы наш садик всегда был лучшим и занимал всегда призовые места во время участия во всех конкурсах, и ей это удается. Епіцентром творчості в дошкільному навчальному закладі є музичний керівник Кисельова Ніна Васильівна, яка працює понад 30 років і вкладає в кожну дитину частини своєї душі та творчої енергії. Вона в кожній дитині вбачає задатки обдарованості і працює над їх розвитком. Доброго дня!
Я Кисельова Ніна Васильівна. Працюю в дитячому закладі номер 273 музичним керівником. І моя діяльність, і діяльність вихователів має велике психоемоційне навантаження. Та разом з цим наша натхненна робота дарує всім нам творчий запал та радість від спілкування з дітьми. Для педагогів нашого закладу не існує поняття професійне вигорання, тому що в дитячому садку працюють педагоги, які люблять дітей та свою справу, прагнуть свої знання, свій досвід передати малюкам. Досвідчений керівник Мітіна Алла Яківна вміло направляє діяльність колективу, впроваджує нові форми роботи з педагогами, постійно знаходиться в пошуку і спонукає до творчої активності своїх підлеглих. В дитячому закладі я працюю понад 20 років і вважаю, що мені пощастило працювати під керівництвом Алли Яківни і в такому творчому колективі. Ніна Васильівна під час проведення розважальних заходів залучає до співпраці і батьків-вихованців, тому що заходи за участю батьків стають веселішими і викликають у дітей ще більш позитивних емоцій. Працівники закладу завжди цікавляться думкою батьків про роботу закладу. Вони радяться з ними про оснащення матеріальної бази закладу. Я член батьківського комітету групи 5-го року життя Яценко Олеся Володимирівна. Дошкільний заклад номер 273 відвідує вже третя моя донька. Вона ходить до садочка з великим задоволенням, бо в ньому працюють привітні та чуйні люди. Вихователі та помічники вихователів відносяться до дітей з любов'ю та повагою і в усьому їм допомагають. Педагоги дають гарні знання дітям, починаючи з груп раннього віку. Моя донька знає багато віршів на різну тематику і завжди ділиться своїми враженнями від проведених занять. Хочу сказати слова подяки музичному керівникові Ніні Васильівні, яка знаходить до кожної дитини підхід і розвиває її творчі здібності. Свята в закладі під керівництвом Ніни Васильівни проходять на високому рівні, і всі батьки задоволені якістю їх проведення. Треба відмітити харчування в закладі. Кухарі закладу готують різноманітні і смачні страви, про що й говорять діти. Але величезної уваги заслуговує завідувач дошкільного закладу Алла Яківна. Це керівник, що добре знає свою справу та реагує своєчасно на всі прохання батьків. Алла Яківна знає всіх дітей у садочку по іменам, з усіма привітна і завжди намагається, щоб дитячий садок виглядав на високому рівні. Пріоритетом в роботі закладу є організація харчування. Завідувач ДНЗ, старша медична сестра, щоденно здійснюють контроль за якістю та технологією приготування страв, за організацією харчування в групах з тим, щоб з'ясувати, чи подобається їжа дітям, чи все з'їдають. Кількість відходів, слідкують за надходженням продуктів харчування від постачальників, за дотриманням санітарно-гігієнічного режиму на харчоблоці. Я працюю в дошкільному закладі кухарем. Вважаю свою роботу дуже відповідальною, тому що від якості їжі залежить здоров'я і настрій дітей. Всі страви готуємо з душею, щоб їжа була смачною і малята були задоволені. Діти садочки полюбляють вареники з картоплею, борщі, пиріжки. Для нас це основний показник того, що наші страви подобаються дітям. Щоб много сил набрать і потом весь день играть, з'єм оладьи, з'єм блини, сили очень мне нужны. Да-да-да, да-да-да, полезная еда. Да-да-да, да-да-да, хорошая еда. Моя любима їжа – це суп лачо та вареники з картоплі. Мене звуть Рома, я люблю кушати сосиски. Садик дуже вкусно готовить. Мама каша це моя улюблена їжа. Улюблена страва це мама каша. Моя любі
моя їжа – це запіканка, тому що вона корисна. Сьогодення підказує, що в нинішніх умовах актуальними є питання щодо охорони та збереження життя людини. Тому ці питання обговорюються як з працівниками закладу, так і з дітьми постійно. Педагоги закладу розповідають дітям про користь і небезпеку електроструму, вогню, про правила поведінки в приміщенні, на вулиці, застерігають дітей від ситуацій, які можуть зашкодити їх здоров'ю та здоров'ю оточуючих людей. В дошкільному навчальному закладі два рази на рік проводяться практичні заняття з дітьми та працівниками закладу з евакуації в разі виникнення надзвичайної ситуації. Тревога! Пожарная тревога! Всем покинуть помещение и выйти на главную площадь! Тревога! Колектив закладу прагне, щоб кожна дитина, яка відвідує садочок, була зігріта теплом, любов'ю та добротою. Я дуже люблю ходити в садочок. Я в садочку люблю малювати. Там багато дітей та багато друзів. Завідувача хороша. Мені дуже подобається в садочку. Садик, что название, мы сказки узнаем. Здесь для нас всегда веселье, скуки тут в помине нет. Потому что в этом доме знают радости секрет. Ждем мы праздников веселых, вместе радуемся им. Верим, чудеса бывают в жизни, мы вам точно говорим. Песни, танцы, никогда мы не грустим. В красной шапочке мы дружно и танцуем, и поем. Мы читаем и считаем, очень дружно все живем. Любим мы тебя, наш садик, чувств прекрасных не тая. Ты и сказка, ты и песня, наша детская страна. Ждем мы праздников веселых, вместе радуемся им. Верим, чудеса бывают в жизни, мы вам точно говорим. Учим сказки, песни, танцы, никогда мы не грустим. Воспитатели, как мамы, это радость для ребят. От добра у них на сердце колокольчики звенят. Вместе с нами они шутят, вместе с нами и грустят. Никогда не позабудем наш любимый детский сад. Ждем мы праздников веселых, вместе радуемся им. Верим, чудеса бывают в жизни, мы вам точно говорим. Учим сказки, песни, танцы, никогда мы не грустим.